Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, чи будуть притягнуті до відповідальності люди, чоловіки, які виїхали до 24 лютого, тобто до початку війни, і чи взагалі їм щось загрожує. Багато хто з них були ще в Польщі до початку війни, хтось повернувся, а значна частина також залишилася в Польщі і не приїжджала в Україну. Сьогодні хочу про це поговорити, а отже, дивіться це відео до кінця, підписуйтесь і лайкайте. Ви знаєте, що зараз діє заборона виїзду чоловіків від 18 до 60 років, якщо вони попадають під мобілізацію. Тільки за виключенням певних груп людей, певних груп чоловіків, яким дозволено виїжджати. Але багато чоловіків, як було в Польщі чи Європі, так вони там і залишились, навіть після початку військових дій, війни в Україні. Чи їм загрожує якась відповідальність, кримінальна, фінансова чи будь-якась інша, говорить юрист Ростислав Кравець. Пряма мова. На сьогодні такої відповідальності немає. Народні депутати намагаються. Було кілька законопроєктів, які мали на меті запровадити відповідальність за неповернення чоловіків в Україну. Кравець додає, що ухвалення такого закону не відповідає нормам Конституції України. Що стосується змушування чоловіків повернутися, то насправді це не лише порушення Конституції, а й порушення логіки. Адже надходження в Україну фінансів від заробітчан починає перевищувати надходження від експорту, зауважує Кравець. Отже, на сьогоднішній день немає жодної кримінальної або адміністративної відповідальності за те, що чоловіки не приїхали після 24.02. А також адвокат Кравець наголошує, що якщо і будуть якісь штрафи для чоловіків, які повертаються з-за кордону, то це буде порушенням Конституції. Отже, отака інформація на сьогоднішній день зараз існує. Що ви про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях, а також не забувайте ставити лайки і підписуватись на цей YouTube-канал.